До вашої уваги Радивилів Ньюз. У студії Сергій Нікішин та Мар'яна Баняс. Жителям району наші найщиріші вітання. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з величезною приємністю запрошую підписуватися кожного нашого телеглядача. Також поруч зі мною є моя незмінна колега Мар'яна Баняс. І сьогодні у випуску дивіться про таке. Майстер-клас у Радивилові. Що виготовляли діти? Прикрашання міста. Як Радивилів готувався до Великодніх свят? Виконання страсної пісні від Радивилівського хору. Про ці та інші новини – далі. До Великодніх свят місцеві жителі прикрашали вулиці Радивилова. Це вже стало доброю традицією перед Воскресінням Христовим. Вулиці міста сповнилися новими барвами, і прикрашання відбулося не лише у місті Радивилів. Більше про це дивіться у наступному сюжеті. У Радивилові на площі Незалежності встановили писанки та декоративних зайчиків, які символізували прихід Великодня. Акцентом серед декорацій стала лялька-мотанка в людський зріст у вишиванці та з писанковим намистом. Талант і майстерність учнів та викладачів художнього відділу комунального закладу Радивилівської дитячої школи мистецтв був переданий у локації, які барвистими кольорами прикрашали площу. До оздоблення фігур долучилися заклади освіти Радивилівської громади. Традиції Великодня потрібно берегти та передавати молодому поколінню. Мар'яна Баняс, Василина Куть, Людмила Шуткова, Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн». Не лише дорослі прикрашали Радивилів до Великодня, зокрема діти взяли участь у цікавому майстер-класі. Діти виготовляли чудові аплікації, які пов'язані із Великоднем. Бачити чудові вироби радивилівських діток мала змогу і наша знімальна група. У затишному етнопарку Ладомир'я до Великодня пройшов для дітей веселий та пізнавальний майстер-клас, який залишив у них незабутні емоції. Скажу вам чесно, моя вчителька, яка мене багато чого навчила. Я вмію тепер завдяки цій Валентині Дмитрівні, дайте викликала, щоб мала, і в'язати гачком, і макраме, а от писанок ви мене не навчили, бо тоді то ще так не було, знаєте. Може, не було такого ще. У цей день дітям розповіли про різні види технік, якими можна оздоблювати яєчка на Великдень. Подивіться, як я це роблю. Я правою ручкою зажимаю, а лівою отак обриваю. От. Бачите, правою зажимаю, а лівою обриваю. Діти із великим задоволенням виготовляли свої власні декоративні яєчка, які після завершення майстер-класу могли забрати із собою. Кладемо, щоб в нас вітер не забрав, кладемо під тарілочку. Кожна дитина залишилась задоволена своєю роботою, бо виготовляла її із любов'ю. Організаторка пані Наталія розповіла про майстер-клас, який відбувся у етнопарку Ладомир'я для діток. І сьогодні етнопарк Ладомир'я організував такий майстер-клас або майстерка, як ми кажемо, з декупажу яєчок, тобто декорування яєчок технікою декупаж або шкрябання. Дітки сьогодні навчаться і понесуть вироби до себе додому. Олена Ковальчук, Василина Куть, Людмила Шуткова, Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн». На завершення нашого спецвипуску пропонуємо переслухати страсну пісню у виконанні місцевого народного хору Радивилова. І справді, Радивилівщина багата на таланти. Тут не лише гарно прикрашають місто, виготовляють чудові аплікації, а й неймовірно і красиво співають. Як це було? Дивіться далі. Страдальна мати. Промовляла, о
тяжкую годину на хресті. Я ж тебе купала гіркими сльозами, я ж тебе ховала поміж ворогами, а нині плачу, бо тебе я трачу, бо тебе мій сину скоро не побачу, сину мій, бо ти жертвував. Діждався безвинно мирати, за рід лукавий, злобний і неправий, що сповнив на тобі свій засуд кровавий на хресті. О Боже, мій милий, усердно тя молю, додай мені сили цим нестерпнім болю. Я тебе благаю, як сама лиш знаю, бо я тобі сина свого поручаю на хресті. На цьому ми завершуємо Радивилів Ньюс і щиро бажаємо нашим телеглядачам мирного неба і усього найкращого. Нехай новини у вашому житті будуть лише хорошими. Далі слово передаємо Роману Єльчинінову, який вже підготував для вас добірку інших цікавих новин. Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Сьогодні ми говоритимемо про новини з Радивилівської громади. Як громаді покращувати послуги для жителів, але при цьому витрачати менше? Запартнеритися з іншими громадами. Тому Радивилів уклав аж 5 нових напрямків партнерства – міжмуніципальних договорів співробітництва зі сусідніми Козинем та Крупцем за підтримки проєкту «USAID Говерла». Так, у Радивилівській громаді 29 квітня було укладено договори про міжмуніципальну співпрацю з Козинською та Крупецькою громадами. У такий спосіб підтримують у Радивилівській громаді успішну європейську практику, яка дозволяє здійснювати ефективне спрямування ресурсів на вирішення більш складних завдань шляхом об'єднання управлінських зусиль. Загалом на рівні ще їм вже підписано 59 договорів між громадами, які стали партнерами для надання ефективних послуг населенню. Таким чином планується покращити сферу інклюзивної освіти та соціального захисту населення. Зокрема, йдеться про утримання відділення стаціонарного перебування Радивилівського територіального центру соціального обслуговування, а також інклюзивно-ресурсного центру. Окрім того, передбачається й утримання Радивилівського трудового архіву, який зберігає справи установ, що ліквідували на територіях Козинської, Радивилівської і Крупецької громад. Підписаний також договір у сфері утримання закладів Радивилівського центру на території сільських населених пунктів, які забезпечують первинну ланку медичної допомоги жителям сільських територій Радивилівської, Крупецької і Козинської громад. У межах співпраці розподілили і видатки на утримання амбулаторій і ФАПів. Йдеться про бюджетне фінансування комунальних послуг, енергоносіїв, часткове придбання медикаментів. Підписаний також міжмуніципальний договір у сфері утримання комунального підприємства «Радивилів Тепло», який надає послуги з водопостачання на сільських територіях.
Усі договори про міжмуніципальне співробітництво громад укладені терміном на 10 років із можливістю продовження. Цей крок також дає змогу громадам-підписантам подаватися на конкурс із розвитку проєктів Рівненської обласної військової адміністрації, який цього року планується відновити. Завдяки таким договорам громади отримають необхідні послуги та розділять між собою витрати на роботу закладів з надання первинної медичної допомоги, водопостачання, соціальних послуг, інклюзивної освіти, збереження архівної документації. Договір діятиме 10 років, а кожна громада витрачатиме кошти пропорційно, залежно від кількості жителів, які будуть отримувати послуги. Співпраця відбулася за підтримки юридичних і методичних фахівців Рівненського регіонального офісу ГУВЕРЛА від проєкту USAID в Україні. Нині вже близько 30 угод підписано за підтримки проєкту USAID ГУВЕРЛА, що допомагає громадам оптимізувати використання ресурсів, сприяє культурному розмаїттю, стимулює економічне зростання і розв'язання екологічних проблем, допомагає створювати масштабні проєкти. Це є каталізатором цілісного розвитку громад, розвитку реформи децентралізації та зусиль поствоєнної відбудови за сприяння Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України. Наразі ж за кількістю договорів, а їх на сьогодні підписано 59, Рівненщина випередила Полтавщину – 57 договорів, та Дніпропетровщину, яка має 56 договорів, і вийшла в лідери по міжмуніципальній співпраці громад. На сільській автобусній зупинці ожила в малюнках Україна. У Бугаївському старостинстві Радивилівської громади реалізовано чудову арт-ініціативу. Вихованка художнього відділу комунального закладу Радивилівська дитяча школа мистецтв під наставництвом Оксани Дудар нанесли патріотичну композицію на зупинці громадського транспорту у селі Бугаївка Радивилівської громади. Малюнок за українськими мотивами робить цю автобусну зупинку ексклюзивною, особливим місцем очікування на транспорт. Поки що юні художниці розмалювали одну зі стін об'єкту, але ініціатива матиме продовження. Ідею підтримав староста округу Віктор Мінько, надавши для арт-роботи необхідні матеріали. У цей час весняної толоки та загального прибирання у Радивилівській громаді працівники з благоустрою вирізали непорослі кущі та розчистили прилеглу до зупинки територію. Гарно, коли руками дорослих і дітей створюється затишок і краса довкола. Кожна пора року чітко підпорядковує завдання у щоденному графіку робіт з місцевого благоустрою. Навесні, коли парк зеленіє, стоїть першочергова потреба обкошування території. Бригада з благоустрою Радивилівської міської ради працює, щоб парк був доглянутим та комфортним для містян. Філософське правило «змінюй світ навколо себе» діє. І нехай це навіть невелика бібліотечна локація. І нехай це буде короткий вказівний напис, зроблений небайдужим для наших. Але такими справами і творяться історії змін. Дякуємо жителю міста Радивилів за виявлену та власноруч виконану ініціативу. Тепер Радивилівську книгозбірню легко віднайти тим, хто в Радивилівській громаді вперше. До речі, напис дуже гармонійно поєднується з патріотичним шевченківським стінописом на фасаді. Цікаво та інформативно про важливі речі. Вихованців Радивилівського закладу дошкільної освіти ясла-садок номер 2 «Усмішка» навчають правил безпеки. Culebra con la papaya. No digáis nada, no os entendería. Banana, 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 banana.
Хмельницькій громаді і далі виявляють паліїв сухої рослинності. Відбулось засідання адміністративної комісії при виконавчому комітеті Радивилівської міської ради. На порядку денному адмінпротоколи про факти спалювання сухої рослинності та сміття. Вкотре наголошуємо, що спалювання сухої трави, чагарників, сміття та іншої рослинності є заборонене та карається законом. За спалювання сухої трави та листя передбачений штраф від 300 000 60 гривень до 6 120 гривень для громадян та від 15 300 гривень до 21 420 гривень для посадових осіб. За статистикою, 100 пожеж на Рівненщині цьогоріч вже сталися через спалювання сухої трави. У весняний період цього року працівники ДСНС фіксують від 3 до 17 загорянь сухої трави за добу. Осередки займань виявляють за допомогою квадрокоптерів. Тож звертаємось до жителів Радивилівської громади з попередженням не спалювати сухої рослинності, щоб не порушувати закон. Дубенські рятувальники провели пожежно-профілактичні відпрацювання на території територіальних громад району. У ході спілкування з громадянами надзвичайники розповіли про правила пожежної безпеки у побуті, порядок дій в разі виникнення пожежі, дії в разі виявлення підозрілих та вибухонебезпечних предметів, заборону спалювання сухої рослинності та про штрафні санкції за такі дії. Майже кожну пожежу чи надзвичайну ситуацію можна запобігти, але в більшості випадків вони стаються саме через людський фактор. Тому профілактична робота є важливою складовою зменшення цієї сумної статистики. У Радивилівському ліцеї номер 1 прийшов день цивільної безпеки. Працівники служби з надзвичайних ситуацій розповіли ліцеїстам про все важливе, що рятує життя і здоров'я у час воєнних небезпек. День цивільного захисту у Радивилівському ліцеї номер 1 прийшов динамічно та пізнавально. Учні початкової школи переглянули мультфільм «Зненацький сон», де улюблений з дітей пес-сапер-патрон розповідав про міну безпеку. Здобувачі освіти 5-8 класів зіграли у квест-гру «Простір безпеки», яка сприяла формуванню у дітей комплексу вмінь та навичок діяти індивідуально та колективно у будь-яких екстремальних ситуаціях. Хлопці та дівчата викликали, складали та озвучували повідомлення рятувальним службам, взаємодіяли з рятувальниками та робили перші спроби надати домедичну допомогу в екстремальних ситуаціях. До ліцеїстів 9-11 класів завітали співробітники аварійно-рятувального загону спецпризначення Рівненщини, які спільно з рятувальниками Дубенщини провели профілактичний захід на базі мобільного класу змінної безпеки. Під час заходу фахівці ДСНС, користуючись плакатами, 3D-стендами, розповіли усім присутнім правила безпечного поводження з вибухонебезпечними предметами. Пояснили основний порядок дій під час виявлення таких вибухонебезпечних предметів, навели приклади розпізнавальних та попереджувальних знаків, а також місць, яких треба сторонитися та триматися від них якомога далі, аби не наштовхнутися на заміновані ділянки. З усіма учасниками освітнього процесу проведено інструктаж та тренувальну евакуацію на випадок надзвичайних ситуацій. 26 квітня в Башарівській гімназії Радивилівської громади також прийшов День цивільного захисту. Класні керівники провели бесіди з учнями про дії під час надзвичайних ситуацій, зокрема порядок евакуації із закладу під час хімічної атаки, терористичного акту, пожежі, виявлення підозрілих вибухонебезпечних предметів. Здобувачі освіти також пригадали правила користування індивідуальними засобами захисту. Медична працівниця Марія Новосад провела з педагогами практичне заняття з надання домедичної допомоги постраждалим. Завершився день практичним відпрацюванням алгоритму дій у разі виникнення надзвичайної ситуації. За відповідним сигналом усі учасники освітнього процесу евакуювалися у безпечне місце. Щоб навчити дітей діяти зібрано та рішуче, не розгубитися у випадку виникнення надзвичайних ситуацій, 26 квітня у Дружбівському ліцеї Радивилівської громади відбувся День цивільного захисту. Учні та педагогічний колектив школи удосконалили свої теоретичні знання і практичні навички щодо дій в умовах екстремальних ситуацій. Перевірили здатність грамотно і чітко діяти, щоб захистити своє життя та здоров'я. На першому уроці у цікавій та змістовній формі класні керівники розповіли дітям про необхідність дотримання правил пожежної безпеки у побуті під час подорожі до лісу та про небезпеку, яку несуть у собі вибухові знахідки, план дій під час радіаційної небезпеки, правила поведінки на водоймах, провели вікторини – основи поведінки учнів у надзвичайних ситуаціях. Наступним етапом була евакуація на шкільний майданчик, де учням продемонстрували правила користування вогнегасниками та ознайомили з правилами надання першої домедичної допомоги. Продемонстрували обізнаність і підготовку з цивільного захисту населення на випадок надзвичайних ситуацій.
Завершальним етапом було проведення квесту «Допомогти врятувати, запобігти, бути обізнаним» та екскурсією на пожежну частину. Імпульсів радивилівських молодіжних змін 25 квітня на виїзному консультуванні у радивилівській громаді Оксана Вільчинська, яка очолює громадську організацію «Центр ініціатив «Віадук», і яка є менторкою радивилівської громади у форматі втілення молодіжного проєкту «Імпульс». Під наставництвом Оксани Вільчинської громаді супроводжуються процеси якісного інтегрування молоді, управлінські заходи, її залучення до подолання локальних викликів молодіжної політики, участі у проєктних завданнях і грантах. Робоча група, до якої долучились фахівці по роботі з молоддю, представники громадських організацій, разом з Іриною Ковалевською працювали над підсумками анкетування потреб молоді віком від 14 до 35 років у Радивилівській громаді. Під час онлайн-опитування учасники та учасниці давали відповіді на питання анкети щодо того, зокрема, які напрями роботи з молоддю є найбільш важливими для Радивилівської громади зараз та яких послуг і заходів для молоді не вистачає у громаді. Комплексне вивчення цих потреб проводиться з метою подальшого формування молодіжної політики у Радивилівській громаді. Тож маємо за орієнтир безпосередні запити, які стануть планами та завданнями у подальших молодіжних проєктах. У форматі проєкту триває активна робота щодо створення у Радивилівській громаді молодіжної ради активістів, які працюватимуть над втіленням своїх ідей та ініціатив. У рамках проєкту «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату» міжнародною благодійною організацією «Партнерство кожній дитині» та дитячим фондом ООН «ЮНІСЕФ» був оголошений конкурсний відбір ведучих з проведення груп взаємопідтримки та взаємодопомоги для сімей з дітьми з числа вразливих категорій у територіальних громадах. Варто зазначити, що лише 185 громад з усієї України беруть участь у даному проєкті. Троє з них, представники 50 громад, пройшли конкурсний відбір та навчання ведучих з проведення груп взаємопідтримки і запровадили таку форму роботи у своїх громадах. Ярослава Сова, представниця Радивилівської територіальної громади, успішно пройшла перший етап підготовки фасилітаторів – навчальний. Брала участь в трьохденному тренінгу організації та проведення груп взаємопідтримки чи взаємодопомоги з 22 по 24 квітня у місті Київ. У ході навчання засвоєно головні аспекти роботи груп взаємопідтримки, технологію створення групи взаємодопомоги, алгоритми отримання зворотнього зв'язку в роботі з членами груп, можливості та ресурси груп взаємопідтримки і взаємодопомоги, відпрацювання навичок проведення основних етапів груп взаємопідтримки і взаємодопомоги, організація роботи груп відповідно до потреб громади, алгоритми ведення групи, створення атмосфери довіри та підтримки. Другим етапом підготовки буде практичний – це відпрацювання навичок фасилітатора в процесі створення і забезпечення діяльності груп взаємопідтримки і взаємодопомоги. Відбуватиметься до 8 зустрічей. Одне із завдань зустрічей – сформувати в громадах групи сімей з дітьми, об'єднаних близькими інтересами, схожими життєвими труднощами, шляхом залучення членів групи до процесу розв'язання наявних у них проблем, задоволення їхніх потреб, інтересів та налаштувати їх стабільну систему соціальної підтримки. Усім бажаючим брати участь в практичних заняттях звертатися потрібно у службу у справах дітей Радивилівської міської ради. Громадська організація «Ліга соціальних працівників України» у рамках програмної співпраці з дитячим фондом Організації Об'єднаних Націй ЮНІСЕФ в Україні реалізовує проєкт забезпечення системного реагування на потреби дітей, які повернулися до біологічних сімей з інтернатних закладів та дітей групи ризику. Ставиться за мету забезпечення системного реагування на потреби дітей зазначених категорій через системи захисту наймолодших та надання соціальних послуг у разі екстреного реагування. У форматі цього проєкту п'ятеро дітей Радивилівської громади стали отримувачами гуманітарної допомоги дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Упродовж трьох місяців фахівці відділення соціальної роботи Територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг Радивилова працювали з цими дітьми у напрямку підготовки до самостійного життя, з питань профорієнтації, адаптації в новому середовищі, комунікації в сім'ї. Пакунки, до вмісту яких увійшли потрібні тінейджерам речі – килимок сидіння, термос, плед-ковдра, пауербанк із збудованим ліхтариком, конвектор, іграшка-антистрес – дітям вказаних категорій вручив заступник міського голови Радивилова Олександр Пастух. Проєкт реалізовано за підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ та фінансової підтримки Європейського Союзу. День пам'яті Сум Чорнобиля – 38-ї роковини катастрофи на ЧАЕС. Так, 26 квітня 2024 року виповнюється 38 років з моменту аварії на Чорнобильській атомній електростанції, яка вважається найбільшою за всю історію ядерної енергетики. Відлуння цієї трагедії ми чуємо і донині.
З нагоди цієї пам'ятної і одночасно трагічної дати у Радивильській громаді відбулись заходи із шанування подвигу ліквідаторів наслідків цієї техногенної катастрофи. Радивилівський міський голова Микола Карапетян разом із заступниками, представниками Національної поліції, Державної служби з надзвичайних ситуацій, чорнобильцями-ліквідаторами Радивилівщини поклали квіти до пам'ятного знаку ліквідаторам аварії на ЧАЕС, що на Алеї Слави у місті Радивилів. Ризикуючи своїм життям та здоров'ям у дні найбільшої екологічної катастрофи сучасності, вони виконали свій обов'язок і захистили людство від згубного впливу і подальшого розповсюдження радіації. З нагоди 38-ї річниці трагедії на Чорнобильській атомній електростанції вихователі Радивилівського професійного ліцею організували перегляд художнього фільму «Заборонена зона». 26 квітня у закладі Радивилівського ліцею номер 1 відбулися заходи, приурочені 38-й річниці від дня трагедії на Чорнобильській атомній електростанції. Ліцеїсти з 1 по 6 класи взяли участь у годині спілкування дітям про Чорнобиль, під час якої дізналися про два типи енергії – енергію сонця та ядерних реакторів. Переглянули відеоролик з книги «Мандрівки про Чорнобиль», пригадали правила безпеки в лісі під час розведення багаття, про відповідальність за лісових мешканців і чисте повітря. Учні з 7 по 10 класи з'ясовували вплив радіоактивного випромінювання на живі організми, джерела радіаційного фону, познайомилися з устроєм та принципом дії дозиметра як приладом для вимірювання доз іонізуючого випромінювання. 11-класники взяли участь у виховній годині «Чорнобильський полин», яку провела учитель історії Галина Ярмус. Хлопці та дівчата думками полинули у страшні квітневі дні 86-го року та ознайомились з історією трагедії, яка трапилась на Чорнобильській атомній електростанції. Охарактеризували причини і наслідки Чорнобильської катастрофи для України, зробили порівняльну характеристику території України до і після радіоактивного забруднення. Закріпили набуті знання, зігравши у гру доміно. 38 років, як один довгий день смутку і болі. Ми ніколи цього не забудемо. 26 квітня, у день 38-х роковин аварії на ЧАЕС, працівники поліції Радивилова відвідали ветеранів системи МВС та пенсіонерів-ліквідаторів, щоб вшанувати героїзм людей, які першими стали на ліквідацію її наслідків. Висловлюємо вдячність ліквідаторам за їх мужність і відвагу, високий професіоналізм та бездоганну службу. Також з нагоди 38-х роковин Чорнобильської катастрофи у філії Башарівської гімназії Радивилівської громади класні керівники перших 9-х класів провели з учнями бесіди, виховні години, спілкування і пам'яті на тему Чорнобильської трагедії. Здобувачі освіти 2-го класу переглянули презентацію «Дзвони Чорнобиля». Бібліотекар Наталія Бурделяк організувала виставку «Чорнобиль. Біль і трагедія українського народу». Під час заходів школярі згадали ті трагічні події, які сталися на території нашої держави, вшанували пам'ять загиблих від катастрофи хвилиною мовчання. 25 квітня співробітники аварійно-рятувального загону спецпризначення Рівненщини спільно з рятувальниками Дубенщини провели профілактичний захід для учнів Радивилівського ліцею номер 1 на базі мобільного класу змінної безпеки. Під час заходу фахівці ДСНС, користуючись плакатами, 3D-стендами, розповіли усім присутнім правила безпечного поводження з вибухонебезпечними предметами. Рятувальники показали на 3D-стендах, який мають вигляд ті чи інші боєприпаси, та пояснили основний порядок дій під час виявлення таких вибухонебезпечних предметів. Крім цього, навели приклади розпізнавальних та попереджувальних знаків, а також місць, яких треба сторонитися та триматися від них якомога далі, аби не наштовхнутися на заміновані ділянки. Як зрозуміти, що з тобою чинять насильство? Як протидіяти цим спробам та отримати необхідну допомогу? Відповіді на ці та інші гострі питання надали представники Міжнародного фонду охорони здоров'я та навколишнього середовища регіон Карпат «Ніка Юкрейн», партнерства ООН в Україні під час виїзного консультування з учнівською молоддю Радивилівського ліцею номер 1 на тему запобігання та протидії насильству над дітьми. Попередньо схожі тренінгово-психологічні зустрічі проходили на базі Радивилівського ліцею номер 2 імені Стрижака, опорного навчального закладу громади. Жорстоке поводження з дітьми і зневага їхніми інтересами можуть мати різні види і форми, але їх наслідками завжди є серйозний збиток для здоров'я, розвитку і соціалізації дитини, нерідко і загроза її життю чи навіть причиною смерті. Тому спілкувалися з підлітками про важливі теми, які дають розуміння особистих кордонів, за якими неприйнятна толерантність до дій насильницького характеру. Ліцеїстів, зокрема, проінформували про стратегії запобігання та протидії насильству, дали пояснення, якими бувають види насильства. Адже часто діти не розуміють, що над ними чинять насильство, наприклад, коли їм постійно погрожують, забороняють навчатися, контролюють кожний крок, ображають та принижують, і як наслідок, все починають сприйматися ними як норма.
У підсумку адаптивною групою НІКА було підписано меморандум про співпрацю з Радивилівською міською радою, на підставі якого у всіх закладах загальної середньої освіти Радивилівської громади і надалі будуть продовжуватись виїзні консультації з актуальних безпекових тем із залученням фахових психологів. Таким чином, міська рада у співдії зі службою справ дітей Радивилівської міської ради та представниками міжнародних партнерств посилює роботу щодо своєчасного виявлення та припинення жорстокого поводження з дітьми, забезпечуючи належний захист їх прав та інтересів. Діти зі статусних категорій Радивилівської громади отримали подарунки до Великодня від благодійників. У цей передсвятковий час багато зусиль у громаді спрямовується на підтримку тих, хто цього потребує, бо цим ми примножуємо наші християнські цінності. Одна із таких благодійних ініціатив, коли щирим та вдячним до Божого милосердя серця робилися добрі справи, відбулася 30 квітня. За ініціативи служби у справу дітей Радивилівської міської ради, 43 дитини статусних категорій у Радивилівській громаді вкотре посміхалися життю та наповнювалися світлими добрими емоціями. Їм вручили великодні пакунки, в яких подарункові набори із запашними пасочками, а також власноруч виготовлений на майстер-класі великодніми писанками. Посприяли у проведенні цієї зустрічі напередодні Світлого Воскресіння для дітей статусних категорій меценати, приватні підприємці та благодійники Марія Меснікович і Владислав Вілінський. З подякою благодійникам від Радивилівського міського голови з вітальними словами для дітей та їх рідних звернувся Олександр Пастух. Головне серед побажань цього Великодня – якнайшвидшого закінчення війни справедливою перемогою України, миру і Божого захисту кожній родині. Дітям організували солодке частування та змістовне християнське спілкування про значення свята Світлого Христового Воскресіння. Підтримуємо один одного у цей непростий час, мотивуємось ідеями взаємного добра та допомоги. Нехай ці подарунки стануть символом нашої турботи, а кожна дитина відчує тепло і підтримку спільної громадівської родини. Наближається свято весняне. Це ж Великдень, іде на поріг. А повітря духмяне-духмяне прилітає з далеких доріг. Це ж весна, усе так заквітчала, вся земля, мов дівочий вінок, дивні чари у себе вібрала, і до свята всього лише крок. Скоро будемо Пасху святити, запалає багато свічок, це щоб нам щасті і в радості жити, без війни і поганих думок. Хай Великдень приходить до хати, несе всюди світло і тепло, доброту і любові багато, щоб усім нам чудово було. У цьому передсвятковому періоді діти загиблих та безвісти зниклих героїв-захисників нашої країни отримали особливі подарунки від благодійників та підтримки Радивилівської громади з ініціативи служби у справах дітей Радивилівської міської ради. Ця подія стала виразом нашої поваги для тих, хто віддав своє життя за наше мирне майбутнє. Завдяки щедрості благодійників 37 дітей отримали великодні набори з пасочками, писанками та іншими смаколиками до свята. Також їм було організовано солодке частування. Ця спільна ініціатива стала важливим кроком у підтримці дітей, які втратили своїх рідних, і показала, що вони не залишені на самоті. Нехай ці великодні подарунки принесуть дітям радість і затишок у цей святковий період, а Радивилівська громада залишиться відданою їхнього благополуччю та підтримці у майбутньому. У Дубенщині готуються до весняної кампанії імунізації тварин. За інформацією Дубенського районного управління Головного управління Держпродспоживслужби у Рівненській області, в травні планується проведення кампанії з переоральної імунізації диких м'ясоїдних тварин – лисиць, вовків, янотовидних собак. Приманки розкладатимуть у лісових та польових угіддях району, за межами населених пунктів та водойм на площі понад 2 тисячі квадратних кілометрів. Наразі формуються групи, куди увійдуть фахівці Держпродспоживслужби, мисливці та представники громад. Додамо, що приманка має вигляд невеликих брикетів розміром зі зернокову коробку із різким запахом м'яса кісткового борошна. Всередині капсула з вакцинацією проти сказу. Приманка цілком безпечна для людей і тварин. Однак при їх виявленні принаду не можна брати руками чи переносити з місця на місце, тим більше додому. Комп'ютерна томографія буде доступна у Радивилові. Це сучасне обстеження пацієнтів і найточніший результат.
У Радивилівській центральній міській лікарні вже встановили відповідне обладнання. Покращення охорони на службі у людей Міністерства охорони здоров'я України. Комплексні ремонтно-підготовчі роботи приміщення для проведення комп'ютерної томографії профінансовано Радивилівською міською радою з місцевого бюджету. Щойно медзаклад Радивилівської міської лікарні отримав відповідну ліцензію на КТ-послуги, а працівники пройдуть відповідну підготовку, розпочнеться КТ-діагностика пацієнтів. Проведення КТ – швидкий, безпечний і безболісний спосіб отримати повну інформацію про свій організм. Висновок за результатами КТ видається пацієнту на руки в день дослідження. Поява КТ розширить можливості надання медичних послуг для хірургів, травматологів, гінекологів, рентгенологів. Покращимо та робимо доступними якісний сучасний медичний сервіс у Радивилівській громаді. Любиш? Тоді вакцинуй, адже вакцинація – це прояв піклування, а ще єдиний безпечний та ефективний спосіб захисту дітей та дорослих від небезпечних інфекцій. До 30 квітня тривав Всесвітній тиждень імунізації, протягом якого фахівці Радивилівського відділення Дубенського районного відділу Рівненського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ запросили жителів Радивилівської громади взяти участь у заході «Вакцинальний день». Дітей вакцинували за національним календарем профілактичних щеплень. Дорослі також могли зробити бустерні щеплення від правця, дифтерії та COVID-19. 22 березня відбулася нарада з представниками Центру надання адміністративних послуг Радивилівської міської ради та начальником відділу державної реєстрації сільської ради села Крупець, який здійснює делеговані повноваження у сфері державної реєстрації актів цивільного стану щодо державної реєстрації народження дітей, у тому числі ромської національності меншини, а також виявлення дітей, стосовно яких не проведено державну реєстрацію народження. А ще рятувальники Дубенщини проводять комплекс заходів щодо недопущення надзвичайних подій під час Великодніх свят. Так, перед Великоднем рятувальники Дубенського районного управління зосередилися на профілактичних заходах у християнських храмах. Настоятелями храмів і церковнослужителями проводять протипожежні інструктажі та роз'яснювальні бесіди. Натомість рятувальники Дубенського району вірянам нагадують правила безпеки під час богослужінь, аби запобігти пожежам та переконати громадян не нехтувати правилами пожежної безпеки під час повітряних тривог. Фахівці ДСНС разом з працівниками культових споруд проводять профілактичні відпрацювання документів оперативного реагування на території культових споруд та профілактичні бесіди, додаткові інструктажі з персоналом культових споруд. Також рятувальники нагадали представникам духовенства порядок використання вогнегасників, правила безпеки під час використання свічок. На завершення заходу співробітники ДСНС надали громадянам пам'ятки з корисними рекомендаціями. Шановні громадяни, будьте уважні при користуванні свічками, адже пожежа може розпочатись навіть від невеличкого вогника. Тетяна Ксьондзик, вчитель української мови та літератури Радивилівського ліцею номер 1, увійшла в топ-10 кращих вчителів України. Уже зовсім скоро, 12 травня, у Львові Тетяна Миколаївна представлятиме Рівненщину у фіналі всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2024». Побуліваємо! Напередодні одного з найбільших християнських свят – Великодня у філіалі БК ГАІ Лев'ятинський комунального закладу «Радивилівський міський будинок культури» прийшов майстер-клас писанкарства. Діти із задоволенням малювали писанки та крапанки. Хтось уперше в такий спосіб розписував великодні символи, хтось удосконалював свої вміння. Писанки – не лише красивий атрибут свята, це магічні символи наших пращурів. Виготовляючи своїми руками писанку, ми відчуваємо невидимий зв'язок з минулими поколіннями, зберігаючи українські традиції. Цікаво, пізнавально та творчо пройшла година народознавства «Великдень традиції святкування» у 2-му В-класі, під час якої діти ознайомилися з обрядовими звичаями і традиціями святкування Великодніх свят в Україні. Уважно послухали легенди про крашенки, взяли участь у тематичній вікторині «Правда-вигадка», а згодом усі майстерно декорували тістечка, які для малечі приготувала мама другокласниці Марія Музика. Смаколики у всіх вийшли просто чудові. Здобувачі освіти 2 А-класу Радивилівського ліцею номер 1 взяли участь у майстерці з писанкарства «Волинська писанка». Класний керівник Тетяна Козіцька ознайомила другокласників із особливостями та зразками волинських писанок, кольоровою гамою та орнаментами. У творчій атмосфері другокласники створили свою власну неповторну писанку. Мотивуючі новини вікенду. На обласних змаганнях з легкої атлетики учасники Радивилівської громади здобули 3 чемпіонських медалі – двічі за 2-е та 3-тє місця. Так, 27 квітня у місті Костопіль відбулися обласні змагання з легкої атлетики під девізом «Хто ти майбутній олімпієць?» серед дівчат та юнаків. Радивилівські чемпіони – Мандзюк Владислав – 2-е місце і Таці Вероніка – 3-тє місце.
Учні представляли Радивилівську громаду, а саме Немирівський і Радивилівський ліцеї номер 1 та номер 2. Загалом вибороли 4 четвертих місця, 2 п'ятих, 2 шостих. Велика подяка усім учасникам змагань, вчителям фізичної культури. Ви великі молодці! Вітаємо з успіхом, бажаємо нових спортивних перемог. Щоб дітям було весело, активно і спортивно, початок травня на Рівненщині видався багатим на різноманітні спортивні події. Серед них і справжнє емоційне та динамічне свято з нагоди відкриття 1 травня нової локації для дітей – спортивного майданчика у Радивилівській громаді. Це стало можливим завдяки зусиллям благодійного фонду «Рокада», комунальний заклад «Обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Рівненської обласної ради також долучився до проведення для місцевих діток активного дозвілля. Фестиваль здорового способу життя, який організували працівники центру, включав конкурси для різних вікових груп. Поруч із модульним кварталом для внутрішньопереміщених осіб, що на вулиці Захисників України, встановили сучасний спортивно-оздоровчий антивандальний майданчик з різноманітними гойдалками та тренажерами. Тут наймолодші будуть залюбки проводити своє ігрове та спортивне дозвілля. Дитячий майданчик з'явився завдяки фінансуванню агентства ООН у справах біженців в Україні, співпраці Радивилівської міської ради та Рівненського осередку благодійного фонду «Рокада». Привітати малечу з відкриттям нової для них розвивально-ігрової локації завітали керівники громади, Радивилівський міський голова Микола Карапетян, координатори та психологи Рівненського осередку благодійного фонду «Рокада». У святкових вітаннях було зазначено, що цей майданчик сприятиме також успішному процесу інтеграції внутрішньопереміщених осіб, що проживають у модульному кварталі, завдяки налагодженню комунікації під час спільних занять спортом дітей та дорослих переселенців, мешканців Радивилівської громади. Майданчик перебуватиме у вільному для всіх доступі, тут можна буде збиратися також для гри у футбол і баскетбол. Передбачається обладнати тут ще і волейбольну локацію. Разом із тренерами комунального закладу Рівненський обласний центр фізичного здоров'я населення на новому майданчику з дітьми проведено перші командні спортивні активності. Від благодійного фонду «Рокада» сьогоднішнім відвідувачам майданчика, яких зібралось чимала кількість, організовано солодке частування та патріотичний грим-арт. Хороший настрій та позитивні емоції були гарантовані усім учасникам та вболівальникам. На згадку переможці отримали сувеніри від організаторів. Майданчик розташований на окраїні лісового масиву. Тут є все, щоб гратись із задоволенням та проводити час з користю для здоров'я. Сподіваємося, що відкрита 1 травня спортивна локація слугуватиме для потреб Радивилівської громади та її нових мешканців, внутрішньопереміщених українців та стане ще одним осередком популяризації здорового способу життя і виховання здорової нації. Африканський буйвол представлятиме Дубенщину на обласному етапі змагань із баскетболу. Командний дух, спортивна майстерність та справжня жага до перемоги. Змагання з баскетболу у форматі всеукраїнських змагань шкільних ліг пліч-опліч на баскетбольних майданчиках ДЮСШ Дубенщини з 26 квітня по 1 травня було спекотно. За вихід до фіналу змагались 11 команд дівчат із 11 громад. У фіналі районного етапу змагались також команда юнаків Горлиця із Радивилівського ліцею номер 1 Радивилівської громади. Перше місце вибороли найсильніші – команда «Африканський буйвол» Дубенського ліцею номер 5. Срібна медаль у команди «Горлиця» Радивилівського ліцею номер 1. Тож щиро вітаємо збірну команду Радивилівського ліцею номер 1, які стали переможцями, зайнявши друге місце третього етапу фінальних змагань пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги Рівненської області з баскетболу та їх тренера Віктора Анатолійовича. Вболіваємо за нашу перемогу на фінальних змаганнях, які відбудуться 8 травня у ДЮСШ міста Дубно. 29 квітня у рамках соціального проєкту «Активні парки. Локація здорової України» на локації Радивилівської громади працював безкоштовний прокат спортивного інвентарю зі сумки координаторів. Учасників було 18. Ми вдячні Збройним силам України за безпеку. Сержант В'юн. Книгу із такою назвою «Днями у Львівському музеї історії» презентував бродівчанин Андрій Чобіт. Вона про мужнього та хороброго ветерана російсько-української війни і нашого земляка Миколу В'юка, жителя села Бугаївка Радивилівської громади. Під час бойового завдання військовослужбовець взяв у полон 10 окупантів. На жаль, у боях на одному із гарячих напрямків фронту воїн був важко поранений, втратив обидві нижні кінцівки. Проте не здався. Нині чоловік проходить реабілітацію, конструює фігури дельтапланів, тренується на скеледромі та займається арт-терапією. А наснаги та ще більшої любові до життя йому додає сім'я. Життя кидає виклики, а справжні герої їх переборюють. Саме такий Микола В'юк, герой сьогоднішньої історії війни Радивилівщини та Бродівщини,
і книги «Сержант Юн». Благодійний кошик для Судата, де Великодні свят Радивильська громада приготувала пасхальні смаколики нашим захисникам на фронт. У Дружбівському ліцеї 1 травня відбулася волонтерська акція «Великодній кошик для Судата». І такою назвою прийшла волонтерська акція, метою якої було організувати збір великодніх смаколиків і відправити їх для наших солдат. І організаторам це вдалося зробити завдяки батькам, дітям та вчителям Дружбівського ліцею Радивилівської громади, які відгукнулися та долучилися до акції. У Радивилівській громаді розпочали обговорення проєкту меморіального комплексу героям-захисникам України. Для цього Радивилівський міський голова Микола Карапетян 26 квітня провів зустріч з батьками, матерями, вдовами загиблих на російсько-українській війні та померлих героїв з Радивилівської громади. Разом обговорили проєкт майбутнього меморіального комплексу, який об'єднає в собі гранітну стелу пам'яті та дошку пошани захисникам України. Його буде встановлено невдовзі на Алеї Слави у місті Радивилів. На початку зібрання Микола Карапетян оголосив хвилину мовчання, щоб вшанувати кожного нашого земляка-воїна, який став на захист України в найтяжчий час і поліг у боях за її волю і територіальну цілісність. Понад 2 місяці тому Радивилівською міською радою було оголошено відкритий конкурс на проєкти пам'ятного знаку. За цей час, на жаль, не було презентовано жодної пропозиції від громадськості. Тому 26 квітня презентували проєкти та ескізи, напрацьовані фахівцями міської ради. Попереднім підсумком зустрічі погоджено, що на Алеї Пошани, виготовлений з граніту, буде вміщено кольорові гранітні фото наших героїв-захисників. Меморіальний комплекс буде спроєктований з освітленням у вечірній та нічний час, з передбаченими місцями для лампадок та ваз для квітів. До портретів у граніті на Алею Слави приходитимуть люди, приводитимуть своїх дітей та онуків, будуть вшановувати світлу пам'ять героїчно загиблих воїнів, розуміючи, якою високою жертовністю українці здобували перемогу над ворогом. Наступна зустріч стосовно розміщення пам'ятного знаку загиблим захисникам України у Радивилівській громаді запланована одразу після Великодніх свят. 2 полеглих героїв-захисників у Дубенській районній державній адміністрації відзначено президентськими відзнаками – орденами за мужність 3-го ступеня посмертно. Вже за кілька днів ми відзначатимемо одне з найвеличніших свят у році – Великдень. Пам'ятаємо та вшановуємо подвиг наших захисників, які мужньо зупиняли навалу російських окупантів на українську землю і віддали за це найдорожче – своє життя. Саме завдяки їм ми маємо можливість мирно святкувати. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Хочеться вірити, що у світлий день у кожного буде гарний великодній кошик та добрий настрій. З вірою у перемогу. Ми сильні, бо ми українці.